Як закінчується фінансовий рік на Харківщині та які перспективи економічного та соціального розвитку регіону? Ці та інші питання розглянули сьогодні депутати постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку регіону та міжнародного співробітництва на чолі з головою комісії Юлією Світличною. Подробиці далі. На початку засідання комісії депутати обговорюють закінчення так званого паперового документообігу в стінах обласної ради. Вже невдовзі вся робота відбуватиметься у електронному вигляді. На засіданні комісії ми розглянули два основополагаючих документи для життя області на 2020 рік. Це програма соціально-економічного розвитку на 2020 рік і проєкт бюджету. Дуже добре, що державний бюджет був прийнятий раніше. Це дасть можливість збалансовано підійти до формування місцевого бюджету, для того, щоб определить недостающее финансирование и заложить его, чтобы люди не ощущали разницы в худшую сторону. Изменения должны быть, но изменения к лучшему, и люди должны это почувствовать. Низку зауважень зробила Юлія Світлична до проекту бюджету на наступний рік та до програми соціально-економічного розвитку населення. Были некоторые замечания по увеличению надбавок для культуры, по обеспечению сферы здравоохранения, образования, науки, конечно же, капитальных инвестиций, капитальных вложений, так как люди ожидают продолжения ремонта, строительства дорог, ремонта этих дорог. И, конечно, на это мы делали акцент. В том числе сделали акценты на том, чтобы дофинансировать сферу социально незащищенных верст населения. Это касается социального обеспечения чернобыльцев, инвалидов, а также детей-сирот и других социальных выплат, которые поддерживают людей в сложном материальном положении. Юлія Світлична була обурена фактом того, що державні субвенції на наступний рік для Харківщини суттєво знижені. За словами депутатки, потрібно зробити все можливе, щоб на собі це не відчули жителі Харківщини, які останні три роки бачили зростання обсягів будівництва та розвитку в регіоні. Наша однозначна позиція, щоб обласний бюджет фінансував все сферы на уровне 2019 года и больше. Поэтому нужно сегодня провести детальный анализ статей, детальный анализ количества финансирования на ту или иную сферу и, безусловно, изыскать возможность полного обеспечения для того, чтобы, еще раз повторю, чтобы люди не чувствовали ущемления по разным сферам хозяйственной деятельности. Это касается и заработной платы, это касается и функционирования предприятий и организаций на территории Харьковской области. Особисто Юлія Світлична під час керування регіоном протягом трьох років домоглася того, що з обласного бюджету виділялися кошти на 30% надбавку до заробітної платні для працівників академічних театрів області. Зараз Світлична ставить за мету відстояти права цих людей і в бюджеті наступного року. Моє тверде рішення, що цю практику потрібно продовжити. У людей не велика заробітна плата. Культуру потрібно підтримувати. В тому числі і на 2020 рік потрібно запланувати в полном объеме эту надбавку для того, чтобы люди получали нормальное финансирование и возможность доплаты до такой минимальной заработной платы, минимального финансирования. Эта норма пока не учтена в полном объеме, и я надеюсь, что Департамент финансов доработает данный вопрос и внесет на сессию областного совета в полном объеме финансирование данной сферы. То, что было реалізовано в 2019 году, нужно как минимум сохранить тот же уровень. Це стосується і закладення коштів в обласному бюджеті на єдиноразові виплати людям, що опинилися у скрутному становищі. Найчастіше кошти люди просять на лікування, говорить Юлія Світлична. Ці та інші питання будуть винесені на наступну сесію обласної ради, що відбудеться вже 5 грудня. Анна Подшапська, Дмитро Позняков, вечірні новини.